это достаточно хорошая вещь, потому что покрывает многие расходы, анализы, УЗИ, рождение вот этого пупчичка. Понял, что дзюдо – это активно, спортивно и круто. Кременчуцькі новини мають отаких пухнастих друзів. Вечір добрий, ви дивитесь Кременчуцькі новини, і сьогодні у випуску ви побачите. Сьогодні у Крюкові експериментували з автобусом в якості тролейбуса. 4743 кременчужанок скористувалися пологовим сертифікатом, та чи прибирають власники собак за своїми чотирилапами на вулицях міста. Тролейбуси на автономному ходу незабаром поїдуть у Крюків. Перші два з них вже в Україні. Сьогодні відбулася обкатка маршруту. За приклад, взяли автобус з габаритами, подібний до нового тролейбуса, і проїхали правобережжям. Під час експерименту визначили кілька ділянок, які потребують розширення та асфальтування. Міський голова Віталій Малецький особисто контролював процес обкатки та доручив відповідальним службам підготувати кінцеву зупинку для нормального розвороту електротранспорту. Докладно розкажуть наші журналісти. Незабаром тролейбуси на автономному ходу почнуть курсувати на правобережжя. Перші два вже прибули в Україну з Білорусі. Маршрут руху нових тролейбусів по Крюкову співпадатиме із 9-м автобусним маршрутом. Але планується, що їздитимуть тролейбуси аж до Молодіжного. Комунальні служби почали облаштовувати зупинки по маршруту руху. Видаляють аварійні дерева та замінюють вуличне освітлення. Сьогодні ж відбулася обкатка маршруту. Ним проїхав автобус за габаритами, подібний до тролейбуса. Перша партія – 4 єдиниці. Ми чекаємо. Ну, в ближайшее время. Два уже находятся в Украине. Сегодня, можно сказать, пробные испытания троллейбуса, но автобусом, потому что автобус имеет те же самые параметры. Обкатку особисто контролював міський голова Віталій Малецький і одразу ж вказував відповідальним службам на проблемні ділянки. Зокрема, поблизу прохідної вагонобудівного є коло для розвороту. Це буде така собі проміжна кінцева зупинка. Кілька тролейбусів відповідно до графіку роботи заводу забезпечуватимуть розвозку працівників. Будемо розглядати, будемо приймати рішення по пасажиропотоку, але це в пріоритеті. Вагонний завод і його працівники. Тому, ну, це правильно. Тобто люди працюють, і вони повинні одразу вже не стояти на остановці полчаса або час чекати автобус, або тролейбус тут вже, а їхати додому, їхати віддихати. Тут мер доручив видалити залишки пнів та провести асфальтування. Звідси ж попрямували автобусом на кінцеву зупинку поблизу Чечелеве. А власне на кінцевій виявили, що для безпечного розвороту тролейбуса не вистачає кілька метрів. Комплекс робіт, який шляховики мають виконати першочергово, окреслено. Отримали доручення по влаштуванню нового розвороту тролейбуса на виїзді з міста Кременчук перед Чечелево. Також тут буде влаштований майданчик для розвороту тролейбуса, майданчик для зупинки, нові пішохідні доріжки, які будуть сполучати зупинку громадського транспорту для маршрутних транспортних засобів, зупинку для тролейбусів. Ба більше, поруч є залізнична станція. Її теж спільно з «Укрзалізницею» приведуть до ладу, щоб мешканцям і гостям регіону було комфортно пересаджуватись із потяга на комунальний і доступний електротранспорт. Вийшли, перейшли через нормальну дорожку, сіли в тролейбус, поїхали на Молодіжний. Не доїжджає до вокзалу, не доїжджає до станції Крюков, тобто вони можуть тут вже пересесть на городський транспорт. Я думаю, що задача понятна. Єдине, що великий об'єм роботи для ДРСУ, учитывая ті темпи асфальтировки в центральній частині міста, яку ми взяли, ну, тут прийдеться там суботу одну-вторую ще поработати. Мешканці Крюкова з нетерпінням чекають нових тролейбусів. Ну, якщо будуть тролейбуси, це просто нету слов. Так що все, ждемо і надіємося, що нам ще буде легше добиратися. Утренний час пік, ну, тяжело виїхати відсюди. Звісно, такі більшогабаритні автобуси, як от по 25-му пустили, і сюди, якщо пойдуть, звісно, буде удобно. Я думаю, люди оцінять це. Я вважаю, що дуже потрібно, тому що нам не вистачає транспорту, і ми завжди стоїмо на маршрутки в чергу. І тролейбус би був дуже доречно. Чекаємо. Удобства які. Маршрутки перегружені з цим коронавірусом. Тяжело уїхати, тяжело приїхати. Всі ждуть.
Якщо нічого не завадить, то до Дня міста перші кілька тролейбусів почнуть обслуговувати мешканців Правобережжя. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Попри складну економічну ситуацію у Кременчуці, продовжує діяти міська програма «Пологовий сертифікат». Наше місто перше, де впровадили безкоштовні пологи та всі аналізи для майбутніх матусь. Скільки кременчужанок вже отримали сертифікати та деталі про міську програму, дізнайтесь вже за мить. Маленький Лев побачив світ кілька днів тому. Молода мама ніжно пригортає до себе малюка. Це перша дитина Анни. І, як зазначає кременчужанка, під час вагітності родині неабияк допоміг пологовий сертифікат. Предоставили мені його в жінській консультації. І це достатньо хороша річ, тому що покриває багато розходи, аналізи, УЗІ, рождення цього пупчика. Тоже входила в эту стоимость. Это очень хорошая вещь. Пару что такое придумали, раньше такого не было, это было, конечно, сложнее. Програму «Пологовий сертифікат» запровадили у Кременчуці 5 років тому за ініціативи міського голови Віталія Малецького. Незважаючи на складну економічну ситуацію через пандемію коронавірусу, програма й надалі фінансується з міського бюджету у повному обсязі. З пологовим сертифікатом кременчуцькі майбутні матусі отримують безкоштовне ведення вагітності, повний спектр аналізів, лікування у стаціонарі та безпосередньо пологи. Проходила здесь и диагностику, и консультирование, и спектр обследования весь, который назначался. Это все было бесплатно. Это огромная помощь, которую город оказывает к нам, как пациентам. Это очень хорошо и помогает. Ничего не платили, это было выгодно. Очень удобно, это бесплатное УЗИ, бесплатное медицинское обслуживание. Кременчук – перше і єдине місто України, де діє програма «Пологовий сертифікат». Досвідом Кременчука зацікавились на рівні держави. Проте наразі у інших містах безкоштовними є лише пологи. Тоді як кременчужанки за сертифікатом отримують повний пакет медичних послуг. І ніяких благодійних внесків у пологовому будинку сплачувати не потрібно. Полегшення радикальне для нас, і фінансування пологового будинку, потім перинатального центру теж суттєво змінилося. Ми відчули зразу по наявності медикаментів, по їх різноманіттю. Я як лікар і керівник підрозділу вдячний всій міській владі і конкретно міському голові. За 5 років існування програми пологовий сертифікат отримали 4743 кременчужанки. Це суттєво економить сімейний бюджет молодих родин. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Застаріла міська система водопровідної комунікації потребує заміни. Комунальне підприємство «Кременчукводоканал» продовжує оновлювати застарілу систему водопостачання. Скільки вже було зроблено та де проводяться роботи, дізнайтесь у новому сюжеті. Більшість водопровідних та каналізаційних мереж Кременчука збудовані понад 60 років тому. Давно відпрацювали свій термін експлуатації і потребують заміни. Наразі роботи з ремонту інженерних комунікацій водовідведення проводять на розі вулиці Івана Мазепи та лейтенанта Покладова. За планом буде замінено систему водовідведення діаметром 160 мм та довжиною 200 метрів. Роботи розпочалися 2 тижні тому. За дорученням міського голови міста Кременчука було прийнято рішення виконати заміну всіх інженерних комунікацій на ділянці від Івана Мазепи до вулиці Сердюка. Зранку на Покладово комунальники розпочали підготовчу роботу. Все за планом. Побудова нового колодця, 5-го у нас по черзі, прибирання асфальтного полотна і розкопка котлована для укладки труби. Зважаючи на те, що роботи в основному виконують на дорожній частині, завбачливо було встановлено спеціальні застережувальні знаки з обох сторін. На даний момент ми виконали заміну вже третини даної ділянки. Вважаючи, що досить складний є рух транспорту та пішоходів, рішення міськвиконкому було прийнято закрити тимчасовий проїзд на цій ділянці, щоб уникнути всіляких непорозумінь та якихось ускладнень дорожнього руху. Зміни розпочалися ще на одній ділянці. Вулиця Бетонна незабаром матиме оновлену систему водопостачання.
Протягом червня-серпня ми замінили майже кілометр водопровідної труби діаметром 400 мм по вулиці Бетоній від Гранітної до Сьомохорольського тупіка. За фінансові підтримки міста вирішили виконати заміну по Сьомохорольському тупіку. Обсяг робіт на вулиці Бетоній досить масштабний. Після заміни трубопроводу тут відновлять благоустрій, укладуть новий асфальт. 200 метрів водопроводу діаметром 100-150 мм. Будемо міняти на сучасний пластиковий матеріал, заміну засувок, пожежних гідрантів, нових водопровідних колодязів. Потім по фінішу тут буде тверде нове покриття по Сьомохорольському, по Бетоній. Варто відзначити, що з початку року фахівці Кременчукводоканалу замінили 1800 метрів трубопроводу, і роботи з реконструкції інженерних мереж триватимуть далі. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Сьогодні о півдні під ЗОФісом збирались активісти. Кременчужани прийшли поспілкуватись із народним депутатом України Олексієм Мовчаном і почути відповіді на свої питання. Серед яких, за якими критеріями відбирають кандидатів від партії «Слуга народу» на місцеві вибори, а також про особу кандидата на посаду міського голови Кременчука. По яким критеріям «Слуги народу» відбирали кандидатів депутати і в мер? Цього року до мене зверталися кременчужани, які просили подати свою заявку на відбір до депутатів міської ради. Я подала всю заявку, всю процедуру пройшла і, на жаль, отримала відмову. Олексій Мовчан провів конструктивний діалог з громадою міста, відповів на всі запитання. Бор кандидата в депутати від партії «Слуга народу» ще йде. Тобто, наприклад, Анна Бутова є одним із кандидатів в депутаты, и вам не отказали. То есть, никто не отказывал. Мы приглашали ее на собеседование для того, чтобы она заполнила документы и выдвигалась как кандидат. Но она, к сожалению, не пришла. Кандидат в мэры города, во-первых, отбирается президентом, конкретно мэры города Кременчуга. Есть предварительная позиция президента Украины Владимира Зеленского. Народний депутат України Олексій Мовчан додав, що наразі ще триває прийом анкет для бажаючих долучитися до ЗЕ-команди. І є ще декілька днів, щоб подати свою кандидатуру до участі у місцевих виборах. По закону з 15-го числа ми маємо вже висувати. Тобто до 15-го числа ще попередній список, ну тобто там можуть бути якісь зміни. Звичайно, так само, да, ми маємо на партконференції обласній сісти, проголосувати за того чи іншого кандидата. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Кременчужани почали поширювати у соцмережах фото табличок зі спеціальними пакетами, які закликають власників домашніх улюбленців прибрати за чотири лапами. Хто ж повісив фотозвернення та як собачники ставляться до прибирання за своїми песиками, дізнавались Кременчуцькі новини. Оскільки у Кременчуці багато парків та скверів, найчастіше кременчужани вигулюють своїх домашніх улюбленців саме там. Їм такі прогулянки приносять задоволення та подекуди залишають негативні наслідки для інших відпочивальників. Ірина – власниця Кері Блютер'єра. Песиків такої породи у нашому місті всього четверо. Пані прибирає за своїм улюбленцем і постійно має при собі спеціальні пакетики. Вона розповідає, що її знайомі та друзі, котрі мають собаку, також не залишають так званий сюрприз. Догі, кани корса, от кокер спанієлі, потім от ще, ну, ердель тер'єр, тобто, ну, якби от всі у нас. Причому вигулюють в основному мужчини, і ніхто не стесняється убрати за свої собаки, розумієте? Тобто, ну, а якщо такий йде от такий маленький йорк і вважає, що це удобрення, ну яке удобрення? Це не удобрення. Але власників чотирилапих, які не прибирають за своїми улюбленцями, чимала кількість. І совісних хазяїв це дратує. Нара, Яся, Хеппі та Інка. У такій грайливій компанії щодня парком прогулюється кременчужанка Наталія. Убирати, звісно, потрібно. Обов'язково, звісно. Бо щоб чисто було. Ну, діло в тому, що убирати треба не тільки за любимцями, а й люди за собою. Ну, це діло кожного. Замечания делать смысла нет, только нервы себе испортишь. Как бы обычно реагируют агрессивно на замечания. Поэтому как бы я думаю, что это дело каждого. То есть давайте каждый начнет с себя, и тогда будет чисто. Ольга також переконана, що власник собаки зобов'язаний нести відповідальність за свого хвостатого приятеля. Хто должен это убирать? Маленькі діти грають, переносчик всяких болезней, фекалій, ну, все остальное. Каждый хозяин должен следить за своей собакой.
Хазяїн милого Ларі Вадим впевнений, що прибирати за своїм песиком абсолютно не складно. Просто в першу чергу очі колють. Глаза колють. Саме важливе, то, що удобрення. Глаза колють, перчаточку взяв, убрав. Власник сімейного ресторану «Кекс» Максим задля боротьби із забрудненням території біля свого закладу розмістив фотозвернення з пакетами для собачників. Так як ми кафе і займаємося благоустройством території, ну, прилягаючі, яка йде к заведенню, тому винуждені просто боротися з діяльністю цих собачок. Тому на даний момент було прийнято рішення просто зі сторони руководства повісити такі таблички з пакетами. Повісили 4, ну, тому що у нас же ж люди можуть украсти, розумієте? Поэтому... А пакети – це все таке бюджетне, це, ну, звичайна ціна мусорних кульків. Ну, людям подобається. Я дивлюся, що люди фоткають, ну, багато користуються. Беруть пакети, навіть в парку, якщо гуляють, беруть пакети і вибрасують мусорне відро. Максим вважає, що підприємець може так зробити, адже ця справа абсолютно не б'є по кишені. Тобто я вважаю, що це, в принципі, ну, это доступно сделать каждому предпринимателю, который, в принципе, ну, у которого заходят там деревья или какие-то столбы повесить, чтобы людям была возможность пользоваться. Ну, это бюджетно, это очень дешево. Ми в змозі власноруч змінити своє майбутнє, якщо вже сьогодні ми будемо робити такі вчинки, за які поважатимемо самих себе. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. З настанням нового навчального року у Кременчуці запрацювали позашкільні гуртки. Одним з таких є «Кремінь-дзюдо». Як проходять тренування та для яких дітей працюють групи – дивіться далі. Після уроків одразу на тренування вихованці «Кремінь-дзюдо» розпочали свій спортивний навчальний рік. Адже за умов адаптивного карантину усі позашкільні заклади відновили свою роботу. Юрій у дзюдо нещодавно. Юного спортсмена приваблює фізичні навантаження та нові знайомства. Вперше я думав, що дзюдо – це плохо, оказывается, от уже дві тренировки пройшло, і зрозумів, що дзюдо – це активно, спортивно і круто. Дзюдо – це класно, я подружився з некоторими дітьми, у мене тепер є друзі. Ярослав займається дзюдо вже кілька років. У цей вид спорту хлопця привів батько. Більше за все, юному спортсмену подобаються китки. Зазначимо, дзюдоїст брав участь у змаганнях міжнародного рівня, а саме в Угорщині, Хорватії та Польщі. Когда меня папа отправил на дзюдо, я хотел сменить вид спорта на футбол, но потом прошло несколько лет, и я понял, что дзюдо – это хорошо, и я буду им заниматься. Много чего не получалось, тяжело. Майстерність приходить з роками завдяки сумлінному відточуванню навичок. Аби підкорити спортивні вершини, потрібно титанічно працювати над собою. Старша група дзюдоїстів активно готується до чемпіонату у Харкові, який відбудеться на наступному тижні. Сергій займається цим видом боротьби вже 11 років. Юний дзюдоїст зазначив, що на карантині сумував за тренуваннями. Спортсмен порівнює дзюдо з шахами, адже тут необхідно обмірковувати кожен свій крок. Конечно же, скучали, потому что мы уже привыкли к тренировкам, и у нас это все прекратилось. Но мы дома занимались чуть-чуть, но так уже начинаем понемногу вклиниваться. Скорость, сила, надо обдумывать свой каждый ход, на как ты бросишь. Артем переїхав до Кременчука нещодавно. Спортсмен вступив до Кременчуцького національного університету. Хлопець має амбітну мету і планує стати майстром спорту. Папа, він сам майстер спорту. Понравилось дуже. Боротися, ще з дитинства понравилось. Дуже хотілося б стати майстером спорту і продовжити свою спортивну кар'єру. Не закінчувати її до 20 років. Бороться. Да, до ветерана. Катерина – родзинка команди, адже дівчина на рівні з хлопцями виконує усі фізичні навантаження. Юна спортсменка налаштована привезти з чемпіонату України додому перше місце. Просто попробувати хотілося, ну, і ще самозащита, і все. Такі, як чемпіонат України, тяжело віддаються, так нормально. Я стараюся оптимістично зайняти перше місце, звісно. Зазначимо, що у «Кремінь-дзюдо» є група для найменших. Тренування для малечі проходить у ігровій формі. Також у групі є особливі дітки. У нас тренуються в цьому році діти. Ми відкрили спеціально утренню групу для тих, хто в зв'язі з карантином в школах повводили втору зміну. Ми відкрили утренню групу. 3 утра, вторник, четверг дітки тренуються. Детські групи більше, якби, направлені на общерозвиваючу
подготовку, то есть это отжимания, акробатика, растяжка у детей. В игровой форме они делают подводящие упражнения к дзюдо, к бразильскому джиу-джитсу. Малеча в захваті від тренувань. Нравится, что тут можно лазить на рельефках и бегать. Кувыркаемся, прыгаем, бегаем. Сюда я себе иду, бегать и ползать. 12 вересня у Кременчуці відбудеться 5-й щорічний дитячий фестиваль з дзюдо «Кремінь Кап». У ньому візьмуть участь спортсмени з усіх куточків країни. Змагання відбудуться на базі СК «Політехнік». Тож побажаємо юним спортсменам витривалості, терпіння та завжди йти на тренування в доброму гуморі та перемагати на змаганнях. Анастасія Шаповалова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Завтра вранці небо у Кременчуці буде ясним, таким воно залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Денна температура повітря становитиме плюс 26, нічна – плюс 15 градусів тепла. Я вам дякую за увагу і вже завтра о цій порі ми повідаємо події четверга, 10 вересня. Щасти!